Довгоочікувані ремонтні роботи розпочали у дворі на вулиці Набережній 2 та Галицькій 111. Наразі тут облаштовують заїзд, а далі перейдуть до самого подвір'я. Жителі прилеглих будинків також не приховують радості, бо вже зовсім скоро їхня дворова територія буде зручною та сучасною. Коляска, знаєте, як то по рівнішій дорозі краще їде, ніж по такому цьому. Звичайно, в мене троє дітей просто, от бачите, тут надитина, там ще двоє. Ями то величезні калюжі, і діти, знаєте, бувають, зайдуть в калюжі всі мокрі. Працівники управління капітального будівництва запевняють, що за сприятливих погодних умов роботи завершать за 2 місяці. Ми маємо відновити проїжджу частину спочатку від вулиці Набережної до Троянди, до дитячого садочка. Ну і по можливості зробити всі входи в будинки, ніби саму дворову територію для мешканців. Поміняємо бордюри, поміняємо поребрик, відновимо дощову каналізацію, щоб забрати воду. Ну, такі благо, щоб з'єднати з вулиці Набережної тротуаром, прохід до дитячого садочку і до житлового будинку 111. За словами міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, мешканці особисто звернулися до нього за сприяння в облаштуванні території, адже мікрорайон не має депутата. Проте завдяки активним мешканцям двір таки зазнає перетворень. Він доволі занедбаний, тому вирішили оновити його не поточним, а капітальним ремонтом. Ми десь вулицю Полія майже всі двори відремонтували. Зараз переходимо на набережну і так будемо робити двір за двором. Тут ще особливість цього двора, що це є проїзд до дитячого садочка і прохід до дитячого садочка. Зрозуміло, що в першу чергу треба забезпечити, щоб батьки з дітками пройшли нормально до дитячого садочка. Тому працюємо і надіємося, що ці роботи будуть виконані вчасно і якісно. Очільник міста зауважив, що впродовж року вдається відремонтувати понад 50 адрес. Лише цьогоріч уже завершено за 12-ма. Ще у 21-му дворі тривають ремонти, а на 12-ох оголошено тендери.